Друзі, привіт! Ну що ж, ДП документ, закордонні паспорти. От нам всім роблять пости, інформацію показують про те, що ви тепер можете вже подавати свої документи, якщо маєте ВОД, військово-облікові документи. То ви можете прийти, скласти внесок, написати заявку на виготовлення українського закордонного паспорту чи внутрішнього. Але, як завжди, вони не до кінця розкривають все це, і навіть ви можете зайти подивитися, наприклад, на інстаграм-сторінку ДП документ паспортного сервісу у Вроцлаві і подивитися, що ж там пише детально в пості. А знаєте, що там пише? Що вони відновлюють прийом документів на оформлення паспорта громадянина України, проте видавати вони як не видавали, так і не видають громадянам чоловічої статі старшим 25 років. Це нормально? Мені здається, що не до кінця. Друзі, я прошу вас поділитися своїм досвідом, якщо ви чоловік або ж жінка, неважливо, тому що для мене це неважливо, але для деяких наших менеджерів це дуже важливо. І на сьогоднішній день вони вже просто вкрай обнагліли. Але це нічого не поміняється аж до кінця літа, на жаль. Тому що зараз сезон відпусток і наші менеджери зараз відпочивають, поки ви працюєте на роботі або ж захищаєте територію України. Така правда, і я говорю це відверто, тому що маю таку можливість. Знаєте, друзі, нещодавно сталася страшна ДТП поблизу Познання. 8 громадян України потрапили в страшне становище. Водій загинув одразу на місці. Наскільки мені відомо, то мікроавтобус, який їхав з українцями, врізався в вантажівку. Там був ремонт дороги і, напевно, просто водій не впорався з керуванням. Там був, напевно, з'їзд. І таке буває. Я в таких ситуаціях завжди їжджу по навігації Waze, і вона завжди показує, як якісь є перешкоди попереду, в тому числі і поліція. Я не знаю, чому так сталося, можливо, від перевтоми, тому що ви розумієте, що від кордону українського до Познання це дуже довга траса. Я сам особисто їхав з кордону до Познання 8 годин. Тобто, фактично, це дуже-дуже далеко. І, на жаль, в автобусі ще були також постраждалі діти. Це дуже погана новина і нібито, бо я знаю, як консульства наші працюють, що там у них штучна інтелігенція відповідає на всі питання, які задають їм публічно. І на сьогоднішній день ніби все у них під контролем. Але якщо зараз потерпілі дивляться це відео, я хочу сказати так, що я постараюся вам максимально допомогти, якщо вам потрібна якась допомога публічна. Якщо вам консульство не допомагає, можете писати мені в приват, в інстаграм, в описі до цього відео, ви знайдете інформацію. І я з вами поділюся, знову ж таки, всією інформацією, яку я зможу для вас надати. Тобто допомогти в будь-який спосіб, в який я можу це зробити. І взагалі, друзі, якщо у вас є серйозна проблема, де ви знаєте, що ваші права порушуються, будь ласка, пишіть мені в інстаграм, я спробую допомогти. Не всім обіцяю, я допоможу, тому що я оцінюю справи одразу на першому етапі, коли ви пишете. Тому якщо ви пишете щось неймовірне, то я можу і не відповісти. Також, друзі, що ще я хочу повідомити. Вчора лунали сирени абсолютно по всій Польщі. Я не встиг вас попередити на Ютубі, але на Тіктоку та на інстаграмі, хто за мною слідкує, то ви знаєте, що це сирени були у зв'язку з 80-ю річницею повстання Варшавського. Тому я сподіваюся, що та категорія вразливих осіб, які знають сирени зі свого минулого, нормально це перенесли. У нас в Кракові було, я це встиг навіть зазняти на відео, це тривало всього-навсього одну хвилину від 17:00 вечора. І що ще можу вам сказати? Автопригон. Якщо ви хочете підібрати автомобіль, що це є дуже важко, не буду вам довго розказувати. Якщо ви хочете скористатися послугами експерта в Польщі, в Голландії і в Німеччині, то я вам рекомендую Валерія і посилання на його YouTube-канал з деталями та всіма контактами ви знайдете в описі під це відео. Ще можу вам сказати наступне, що завтра я виїжджаю на фестиваль борщу, який відбудеться в місті Зелена Гора. Я сподіваюся на вашу підтримку, друзі, тому що сам там буду. І знаєте, я б теж хотів би відпочити вдома. Я з понеділка по п'ятницю працюю, а так я мушу от завтра виїжджати, до Познання мені їхати 400 кілометрів, до Зеленої Гори, я люблю так цей Познань, що постійно його повторюю, до Зеленої Гори мені 420 кілометрів туди і назад, тобто фактично я знову всі вихідні буду в дорозі, і минулих вихідних так само було. Я сподіваюся, що ви зрозумієте мою історію і прийдете підтримати фестиваль борщу та наших військових
разом зі мною. Тому до зустрічі, друзі, в Зеленій Гурі, і сподіваюся на максимальну кількість ваших коментарів підтримки.